Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Микола Леонтійович Данилець. Я лікар-уролог в медичному центрі «Астромед» і завідуючий урологічного відділення Рівненської центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про сечовину хворобу. Сечовина хвороба. Це захворювання, яке характеризується утворенням конкрементів у сечоводі, сечовому міхурі та нирках. Захворювання може протікати безсимптомно або проявлятися болями різної інтенсивності в ділянці нирок або нирковими коліками. Є багато чинників, які провокують утворення конкрементів. Перед умовами виникнення конкрементів в нирках є різні порушення в обмінних процесах організму. Камені можуть сформуватися через підвищення вміст солей в сечі. Спричинити утворення конкрементів можуть інфекції сечоводільної системи. Нирок, такі як пілонефрит, також цистит, захворювання передміхурової залози, простатит, аденома. Нестача або надлишок рідини в організмі. Також аномалії чи дефекти розвитку сечостатевих органів. Надлишкова вага, прийом деяких ліків, порушення обміну речовин, а також захворювання щитоподібної залози і шлунково кишкового тракту. На початкових стадіях патологія може взагалі ніяк не проявлятися. Але поки конкременти маленькі, вони не надто заважають роботі органів сечоводільної системи. Симптоматика починає турбувати людину, коли камені великі або рухливі. Тоді з'являються такі ознаки, як ниркові коліки, біль попереку. Найчастіше біль з одного боку. Може віддавати в пахову область, може віддавати в нижні відділи живота. Може виникнути складнощі з сечовипусканням. Воно може стати частим і болючим. Може слабшити струмінь сечі. І доводиться докладати зусиль, щоб випорожнитися. Також можуть бути в сечі домішки, такі як пісок, фрагменти камінців, кров. Також болі супроводжуються нудотою, блювотою. Основними методами обстеження і виявлення сечокам'яної хвороби є УЗД і рентгенообстеження. Загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові. І багато інших обстежень. Які саме обстеження потрібні хворому, вже мусить вирішити лікар індивідуально, враховуючи загальний стан пацієнта. Якщо у вас знайшли невеликий камінь, то не потрібно цього жахатися та відразу думати про операцію. Потрібно перш за все звернутися на прийом до лікаря-уролога. Як правило, дрібні конкременти, які не заважають відходженню сечі через сечовий канал, не викликають інфекційних захворювань. Спеціального лікування не вимагають. Зі збільшенням вироблення сечі підвищуються шанси на те, що камінці можуть самі відійти без додаткового втручання. Якщо камінь відійшов сам, то додаткове спеціальне лікування більше не потрібно. У всіх інших ситуаціях необхідно проводити видалення камінців із застосуванням спеціального обладнання. Не варто затягувати з лікуванням сечокам'яної хвороби. Варто розуміти, що дана патологія порушує відтік сечі та провокує її застій. У запущених випадках можуть траплятися важкі наслідки. Камінь, зрушивши з місця, перекриває протоки. В цьому розвивається затримка сечі, гідронефроз, які потребують невідкладної медичної допомоги. Камінь під час руху може травмувати тканини органів сечовиділення. Це створює ризик запалення, кровотечі, інфікування. Паренхіма нирок стає тонкою, поступово втрачає свою функціональну активність. Згодом це може привести до ниркової недостатності. Не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрімуюсь за тиждень на першому місцевому.